Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішки, радості багато. Розбудить приспані надії, зерном і щастя вам засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христосся рождає! Від нашої Господи до вашої хати нехай коляда принесе благодати. Курсанти колядки ще вам сколядують, а добре попросити то ще й защедрують, щоб в вашій оселі назавжди і нині був спокій і мир, а по всій Україні лилася колядка, як спів солов'я. Бо ми, українці, єдина сім'я. Христосся рождає!